Big Tasty меню. Злате. І дивлюсь на Серегу, кажу, може два? Він каже, ні. Український гамбургер, каже, хоче, зі свининою. Ну і нам дають гамбургер зі свининою. І після цього я Сергію передаю пакет, він дістає цей пакет, дістає гамбургер. А ну такі маленькі-маленькі. І каже, це твоє? Я говорю, ні, чувак, це твоє. Моє Big Tasty меню. Це не реклама Макдональдс, це просто життя. Кінь так лохонується. Привіт, друзі! Я живу у приватному будинку. Я ніколи не жив у квартирі. Навіть от згадай, скільки я ночей ночував у квартирі. Мабуть, двох рук вистачить. Так до чого це я? Знаєте, про що мріє кожен власник квартири? Немає значення, де він живе. В Києві, Нью-Йорку чи в Лондоні. Він мріє про те, щоб з квартири зробити приватний будинок. А як це робиться? Викупається квартира зверху або знизу і вирізається отвір під драбину. Сьогоднішній випадок – це коли люди живуть на поверх нижче, купили квартиру на поверх вище і в режимі проживання хочуть зробити отвір під драбину. Я покажу вам зараз, як все це виглядає, які підготовчі роботи проводяться для цього, які роботи проводяться різчиками бетону для того, щоб забезпечити непротікання води на поверх нижче, бо знизу фітнес-клуб, який щойно закінчили ремонтувати. І якщо б ми його залили, мабуть, нас би придавили там якоюсь гантелею. Але ми його не залили. Давайте дивитися. Ти хочеш це плита, то сусідів зараз не просвети на двірку. Ну, 20. Ровно. Друзі, це відео ми розділили на 3 серії. Чому? Тому що виконували роботу близько 5 днів. І дуже багато відеоматеріалу зняли для вас. І хочемо вам показати максимум, тому ми не будемо зжимати все це в 10-15 хвилин. Перше відео буде про підготовчі роботи. Це будівельники зробили імпровізовану таку кімнату. Вони зашили перегородками, гіпсокартоном і дверима тимчасовими кімнату знизу і кімнату зверху. Друга частина. Ми виконали імпровізований басейн знизу, різку ми виконували зверху, кріпили тельфер в стелю, для цього вирізали в гіпсокартоні невеличкі отвори. Цим тельфером ми утримували від падіння фрагменти залізобетону, і сама важлива була частина нашої роботи не в тому, щоб вирізати бетон, в цьому ніхто ніяких сумнівів не мав. Сама важлива частина була втримати воду на поверсі нижче, щоб ця вода нікуди не пробігла. А як відомо, вода така штука, яка пробігає завжди і всюди, знаходить найменшу шпарину. І тому ми виконували різку не за перлісо зі стінами. Чому? Тому що там гіпсокартонні стіни були, і ця вода могла піти за стіни. Ми відступили 3-4 см, виконали різку загального отвору основного в розмірі трошечки меншому, і після цього дорізали ці 3-4 см і їх збили. Звичайно, це така додаткова маленька робота, але це забезпечило непротікання води в фітнес-клуб. Це гарантувало нам спокійне життя в майбутньому, відсутність ремонтів і на другому поверсі, і на першому поверсі. В першому відео ми вам покажемо всі наші підготовчі роботи, відсверлювання кутів, заклеювання плівкою, створення імпровізованого басейну для збору води і також відсверлювання всіх необхідних технологічних отворів. В другому відео ви побачите безпосередню різку залізобетону з її опусканням тельфером. А в третьому відео ви побачите, як все це виглядає після прибирання
Я думаю, частині з вас захочеться вирізати такий отвір, ну не до сусіда, а купити у сусіда квартиру і вирізати до себе такий отвір. Або вниз, або вверх. Забирай коронку! Зараз переку. Перекур, ти бля. І що там у нас? Опа-на, нема нічого. Начисто працює? Да, взагалі, тут треба начисто, так що... Бо буде... Ой-ой-ой. Отвір є, а кирна нема. По-любому. І води нема. Саме головне. Головне, отвір є, а води нема. Таку магію може робити тільки IDT. Це... Зі скількох отворів? Чотири отвори. Набирається один пилосос? Да, вже за... Не хоче вже почати. Чому ми показуємо таку роботу тільки зараз? Тому що це достатньо нішова тема така, вона не всім доступна, це досить дороге вирізання отвору. Якщо порівнювати по цінам, наприклад, з будівництвом, коли це все відбувається на стадії моноліту, то, звичайно, цей отвір коштує в рази дорожче. Але якщо у вас є гроші купити квартиру знизу або зверху, то безумовно ви знайдете гроші і на такий отвір. Об'єднаєте ці квартири і будете жити у маленькому приватному будинку в межах багатоповерхівки. Дякую вам за перегляд. Нехай щастить!